Доброго дня. Сьогодні на цензорі ми говоримо з однією з несподіванок президентських виборів в Україні. Це Ігор Петрович Смишко. Вітаю, Ігор Петрович. Вітаю, пане Ігорю. Ігор Петрович, скажіть, будь ласка, як дати оцінку тому, що люди бачать сьогодні в своїх новинних стрічках? Третій Майдан, який відбувся, він відбувся. Віртуальний Майдан. Вибори. Слава Богу, ці вибори, це 73%, люди зрозуміли інтуїцію, вони зрозуміли, що вийти на Майдан, при тому, що майже сотні тисяч пройшли вже через АТО, кількість зброї яка, ворог стоїть на кордоні, втомлені з Заходу. Хвала Богу, ми пройшли цей іспит і законно ізбрали президента. Але президент, давайте відверто говорити, він... Ще раз наголошую, я не сумніваюся в його особистій щирості. Я не сумніваюся, що він хоче бути успішним президентом і державником, як він був успішним представником шоу-бізнеса. Але в нього нема команди. У нього нема партії, яка стоїть за ним. У нього нема державного досвіду. Ми стоїмо перед реальною загрозою, ще раз говорю, на кордоні стоїть ворог, мета якого – знищення незалежності України. Захід втомлений. А очікування народу зашкалюють, нетерплячість зашкалює, і всі бажають дива від президента. А диво він сам по собі зробити не може. Ви зустрічалися з Зеленським? Ви говорили з ним про ці ризики? Ні. Я не зустрічався. Я знайомий з Володимиром Зеленським. Ми декілька разів зустрічались з 15-го року в кулуарах ефірів на каналах. Я не пам'ятаю, там плюси то були чи... Якраз коли почалася агресія в Криму. Я особисто з ним не мав спілкування і до цього часу у нас не було цього. Угу. Ну, скажіть, а мені цікаво просто, от перед виборами з вами велись якісь перемовини від різних штабів? Там Зеленський на вас не виходив, від нього, від Порошенка, хтось виходив на вас? На нас виходили всі штаби, крім ОПА-блока. Угу. По визначенню з ним жодних перемовин бути не може. Я відразу хочу сказати. Мене часто питають про питання, там, відносини з Віктором Медведчуком, наприклад. Ну, Віктор Медведчук, я його вперше пізнав у 2000 році, коли він був перший заступник голови Верховної Ради і приймався в другому читанні закон про розвідувальні органи, за який я бився майже 10 років. Але після війни, після початку війни, після анексії Криму, зараз політична діяльність Віктора Медведчука, вона фактично є російською, продовження російської лінії, але вже всередині нашої держави. Тобто, по цьому питанню, які в нас могли бути навіть теоретично контакти, це до того, що жодних контактів у нас не було ніколи і нема. Всі інші. Політичні сили всі, включаючи діючого тоді президента, вони виходили на нас. Вони дуже хотіли перед президентськими виборами, щоб ми їх підтримували. Порошенко пропонував вам службу зовнішньої розвідки? Так. Особливо після першого туру голосування він пропонував будь-яку посаду, якщо я його підтримую на другому турі голосування. Скажіть, будь ласка, от була б така нагода. Володимир Зеленський запросить вас, наприклад, поспілкуватися, запитає раду, що робити? Як ви поясните людині, яка ніколи до того не займалась політикою, як ви поясните стисло ваші пріоритети, на чому вони будуть базуватись? Мої пріоритети дуже прості. Ми дійсно сповідуємо ідеологію конституційної демократії. Ми віримо в консервативні принципи, а що це таке? Що треба спиратися, перш за все, на сталі історичні традиції народу, з яким ти живеш. Треба спочатку подивитися, що ти хочеш будувати, перед тим, як руйнувати, що вже є. Нам потрібна зміна політичної системи, реформування політичної системи, якщо ми будуємо демократію, а не авторитарну азійську систему. Взагалі можна її сказати, але чесно сказати, я диктатор, я хочу азійську систему. Дайте мені права, і я буду відповідати за все.
Але ви, народ України, будете знати, до кого прийти і голову відтяти, якщо я не зроблю. У нас же в чому лукавство системи, яку ми написали в Конституції 96-го року? Це ви все будете Зеленському говорити. Ну я спробую, щоб він... я думаю, він багато що знає, але я не впевнений, що він знає в деталях, що він зараз знаходиться на чолі авторитарної системи, в принципі авторитарної системи, де влада у президента величезна. Але це не значить, що він зможе з неї скористуватися цією владою, якщо він не розставить відповідних людей – фахових, досвідчених і моральних. Тому що короля буде грати світа, у нього 24 години на добу. Я бачив одного з кращих менеджерів державного управління, колишнього керівника найбільшого ракетного заводу в світі. Хто скаже, що президент Кучма був поганим адміністратором? Але я вже бачив, як його почет правив, коли навіть він повинен був спати. Ви подивіться оці касетний скандал, вбивство Георгія Гонгадзе, кольчужний скандал. Це ж почет все грав, почет. Коли у президента провальна кадрова політика, коли він призначає головою, припустимо, Служби безпеки людину, яка не може забезпечити захист першого кабінету держави, а потім на запитання, ну, говорили ж. Ну, хто знав, що у нього одна клепка в голові? Ну, вибачте, за це приходить відповідальність потім. Це ми оце про Деркача Володимир... говоримо, да. І касетний оце, скандал. Оце і Леонід Деркач, президент. Колишній голова Служби безпеки. Угу. Президент Володимир Зеленський повинен це розуміти і зрозуміти базові серйозні реперні точки. Кадрова політика і що будувати? Він може війти в історію як велика державна людина, якщо він насправді повірить, що у нас прекрасна Конституція, руйнувати ніякому разі не потрібно, її просто виконувати, ніхто не виконував. Конституція, це ж потрібно, щоб закони під Конституцію про президента, про імпічмент, про опозицію, обов'язково. Тому що будь-яка виконавча гілка влади, якщо вона не контролюється законодавчою, вона загниває. Люди ж, вибачте, вони ж такі тисячоліттями, з двома половинками, темна і біла. Ну от я вам скажу, як Зеленський, да, от, умовно кажучи, розіграємо. Да, от я вам скажу, що дійсно ви правильно говорите, все це треба робити, це правильні засадові речі. Але кого призначати в такій умові? Або тих, хто ні до чого не причетний, або тих, хто до чогось причетний, але ти потім не зрозумієш, які критерії призначення треба робити сьогодні. От сьогодні призначений перший заступник голови СБУ, да, там, Руслан Баранецький. Да? А завтра треба призначити указами президента тільки в СБУ приблизно 50 осіб. Що робити? Шановний Юрію, ви дуже гарне запитання ставите. І величезна помилка всіх наших президентів, ну, перші два, я до них, з ними працював, я до них відверто гарно дуже ставлюсь, тому що їхні недоліки – це недосягнені вершини для всіх, хто йшов після них. Але навіть вони помилялись. Величезна буде помилка будь-якого керівника, який думає, що він унікальний, що до нього не було історії людства, що до нього не було державності. Відкриваємо дві книги. Артахшастра – це 4 століття до нашої ери Індія. Господар, Макіавелі. І читайте, там же підручник, кого повинен призначати володар на відповідні посади. В давньоіндійському трактаті, вибачте, я часто про це говорю, там 7 пунктів, кого не можна. Друзів дитинства, тих, хто пристав під час остаточної боротьби за владу і вважає, що от його камінець був самий головний в мур перемоги. Не розплатишся ніколи з ними. По-перше, вони вважають рівним один з собою. Ну, далі. Кого можна? Ні, вибачте, кого вибачте, можна? Вибачте, ну ви просто цими двома першими цитатами фактично вже зупинили розмову з президентом Зеленським, тому що фактично за цими умовами я думаю, треба вже звільнити більшу частину Офісу президента і його призначення. Шановний Юрію, повірте мені, я думаю, що він набагато розумніша людина, і він прекрасно деякі речі розуміє, і це не значить, що йому треба відразу звільнити тих людей, які він давно знає, і які йому комфортні, він їм вірить особисто. Будь-який керівник
робить спроби це зробити. Але треба готувати негайно лаву запасних. І розуміти, що ти прийшов в цей світ не такий унікальний, один ти. І світ буде жити і після тебе. Добре. І він цей світ вже виробив критерії. Які тоді критерії? Кого треба призначати? Давайте три пункти основних. Перше, ставиш на посаду міністра війни, старовинна, там фінансів, аграрної політики. Краща освіта по даному напрямку, яка є в твоїй державі. Друге, практичний досвід праці на цій ділянці, рівень вище середнього, де він мав результати, які може покласти на сіл і сказати, що я ці знання теоретичні примінив. І ви знаєте третє, що було? Третє, той, хто ні разу не зраджував свого попереднього володаря. Це записано в цих трактатах. На наші перекласти, це не той бігунець, який поміняв 5 партій, який по політичній квоті одного президента прийшов, потім його зрадив, пішов до опонента в його список в парламент, потім збіжав, в інший список пройшов Гідемопасан. Важко знайти жінку Франції, яка хоче б один раз, не скористалася своєю свободою від чоловіка. Але такі жінки є, і їх дуже багато. Але неможливо знайти жінку, яка це зробила один раз. Тобто світова мудрість, вона дає дуже прості речі. Потрібно... Я просто щиро вражений цитувати. Я перший раз стикаюся з кадровою політикою, яку пояснюють на прикладі Мопассана. Це запам'ятовується. Я дуже радий, дуже радий, дуже радий. Але, Ігор Петрович, скажіть, будь ласка, зараз є комплекс рішень політичних, буде сформований новий парламент. Що буде зараз в цьому парламенті? Чи буде в цьому парламенті взагалі, чи стане він джерелом от тих змін, про які ви говорите? Чи може створити цей кадровий резерв ті люди, яких, в принципі, більшість з них не приймали взагалі жодної участі в політиці та навіть в звичайній громадській діяльності, якщо ми дивимося списки? Знову дякую за глибоке і дуже правильне запитання. У мене величезна тривога. Величезна тривога, бо в цей парламент ідуть. По-перше, реальна можливість п'ятої колони, активно підтримуючи агресора, які говорять, війну треба зупинити, нам потрібен мир, але будь-якою ціною. Це фактично призов до капітуляції. Це значить, що десятки тисяч життів було віддане ні за що. Тому зараз вже говоримо про глобальне питання війни, п'ята колона хоче зайти в парламент. Ключове питання зараз парламентських виборів – це чи буде Україна продовжувати війну з Росією за свою свободу? Ми війну з Росією не ведемо. Це війна, яку Росія веде з нами. Ми захищаємося, ми не хочемо війни. Ми не можемо інше вийти з війни, яку ведуть проти нас, крім перемоги. А перемога – це відновлення територіальної цілісності нашої держави. І в Україні є всі можливості для цього. Але для цього потрібно, щоб в парламенті була більшість, яка це розуміє. Яка розуміє, що треба відновлювати нашу економічну могутність, нашу військову могутність, нашу дипломатичну могутність і нашу інформаційну могутність. Як всередині, так і назовні. Якщо ці чотири складові ми не відновимо, ми не можемо виграти війну. Ми ж не збираємося наступати, ми не збираємося відбирати територію агресора. Ми збираємося відновити наш суверенітет над нашою територією. Це ж не президентські вибори, де я знав, у мене лава запасних для виконавчої гілки влади величезна. У нас є громадське об'єднання «Сили і честь» біля 7 тисяч, де є навіть діючі співробітники і силових структур, і державних органів, але вони в парламент не підуть. Більше з них навіть не хоче цього, і вони не вміють, це професіонали. А для парламенту потрібні, хто з першого дня вчитися не буде, вони прийдуть, вони повинні відновити правове поле. Закони наші, які вони фактично для корупціонерів, а не для простої людини. Закони наші такі, що засудити неможливо політичну корупцію. Агресора не можна навіть покарати по нашим законам. Перша функція –
Це відновлення економіки, збройних сил, правового поля, дипломатичне супроводження законодавче. І друге, це дуже важлива функція. Ви знаєте, я зустрічався з послом дуже поважної західної країни, який працював у мої часи в Україні. І він сказав, ми настільки були вражені, що таке сподівання Заходу, ваш перший Майдан, ваш другий Майдан, що українці до цього часу не розуміють. Демократія – це не тільки щастя вибору, навіть це не засоби масової інформації, де вільно можна говорити, що захочеш. Це перш за все вміння контролювати владу. Будь-яку владу, яку ви обираєте двічі після Майданів, якщо ви її не контролюєте, вона загниває і в наших країнах, а це тільки може робити законодавча гілка влади. Тобто треба, щоб прийшли люди, які знають технологію контролю. Мабуть, що питання не тільки в контролі, а ще й в гнучкому управлінні, яким безумовно демократична влада відрізняється від авторитарної. Тому безумовно. Президент каже, моя основна Порошенко колишній, каже, моя основна проблема, що я не домовився про мир. Діючий президент Зеленський вже говорить, нам треба мир, їздить і каже тільки про мир. Але ми всі розуміємо, розмов про мир недостатньо. Потрібно визначити стратегію. Стратегії не було у президента Порошенка досягнення миру, стратегії немає у діючого президента Зеленського. Чи є стратегія досягнення миру, яке ваше бачення, пане Смешко? Безумовно, є. І починати треба з того, що мир випросити у агресора, який сильніший тебе, неможливо. Його можна тільки завоювати відновленням свого потенціалу. Слабким, який стоїть на одному коліні і стікає кров'ю, ніхто домовлятись не буде. Їм диктують свої умови. Ну, фактично, зараз у нас політична сила за життя, вона взагалі пропонує, да що ви, ну, тарифи, давайте ми газ дешево вам дамо, а давайте ми визнаємо ДНР і ЛНР як рівноправних партнерів на переговорів. Давайте зміни в Конституцію введемо, що у нас зможуть регіони зупиняти зовнішньополітичний вектор і забудьте про європейський розвиток. Взагалі, хочете дешеву сировину мати? Будь ласка. За життя, життя я й урабів. Яке життя? Чотири елемента потрібно державної сили негайно починати нарощувати. Економіка. Потрібно зламати модель економіки, яку до цього часу сповідували наші кабміни. Друге, будівництво армії і потужності дипломатичної. По дипломатичному напрямку неправильний формат взагалі вибраний по переговорам. Я розумію, що мінський формат був єдине можливий, коли Захід не хотів за нас воювати. Але Будапештський меморандум, що б ми не говорили, це єдиний міжнародний договір, по якому ми передали третій ядерний арсенал у світі. Згідно з Віденською конвенцією 68-го року, будь-який договір підписаний главою держави чи Міністерством закордонних справ є міжнародним договором, незалежно від ратифікації чи ні. Далі, згідно від того, як він називається, меморандум, абсолютно, чи абсолютно. Вся ця спекуляція, переклади з англійської мови, чи гарантії, чи запевнення, це все від лукавого, згідно з Віденською конвенцією про міжнародні договори. Крім того, в цій конвенції є, якщо будь-яка країна надала послуги, вона має законне право вимагати компенсації за ці послуги. Ми ж до цього часу жодного разу офіційно не скликали консультації згідно з цим меморандумом країн-підписантів. Ми звернулися хоч раз до Китаю в тому числі. А ви знаєте, що Китай перший дав нам гарантії ці? За 7 годин до підписання в Будапешті Сінхуа, китайська агенція, вона об'явила, що Китай надає гарантії безпеки Україні. Але щоб виграти в лотерею, треба купити лотерейний білет. А ми звертались до Китаю, щоб він сів за стіл переговорів. А Сполучені Штати, у нас в Сполучених Штатах більше мільйона нашої діаспори. Вони нам часто розповідають, що треба робити. Вони дають своїх представників нам в уряд. А де ви бачили пікети біля Капітолія, Білого дому? З вимогою Сполучених Штатів, діючої адміністрації, виконати вимоги Будапештського меморандуму.
і паралельно нарощувати наші спроможності – економіка, армія, дипломатія і інформація. Що має робити зараз армія і спецслужби на Донбасі? От прямо сьогодні. І ваша оцінка. Створювати оперативні і стратегічні резерви на напряму можливого наступу Збройних сил Російської Федерації. Розуміючи, що політично на це Росія не піде, якщо тільки ми самі не підставимося. Якщо ми не стабілізуємо тут всередині країни ситуацію таку, щоб Росія змогла продати для Заходу і для всього світу, і для свого населення, що це миротворча місія, велика місія Росії. У нас оборонна доктрина. Оборонна доктрина повинна диктувати нам такі збройні сили, які здатні нанести урон агресору в наступальній без'ядерній операції за перші дні війни, який буде несумісний з подальшою підтримкою населення країни-агресора цих наступальних дій. А отже, це треба робити. Ми ж прекрасно знаємо, яка армія, яке озброєння. Фактично, завдання для розвідки, воно вирішене. Далі, для вищого воєнно-політичного керівництва і Міністерства оборони, якими ресурсами, яким кадровим складом, якою бойовою підготовкою створити ці резерви і забезпечити оборону з напряму можливого вторгнення для того, щоб досягти цієї мети. Що треба робити зараз на лінії фронту? Не стріляти, припинити вогонь, розвести війська або навпаки вести активну оборону, захищатися від провокацій російської армії? Треба дипломатам потроїти, вдесятерити усилля по тому, щоб ввести миротворців на лінію розмежування. Нашим Збройним силам готуватися до відсічі, який може статися буквально через завтра. Потрібно відповідне забезпечення наших військ в зоні бойових дій. Його до цього часу укомплектування і забезпечення на відповідному рівні нема. Потрібно відкрити оборонний бюджет, закупівлі, потрібен контроль над цим всім. Потрібно поставити там офіцерів і командирів, які не на словах сповідують стандарти НАТО. Головний стандарт НАТО – це не зброї і калібри. Польща з радянською технікою і зараз ще знаходиться в складі НАТО. Головне – це відношення до військовослужбовця, до солдата, сержанта, з боку офіцерів, старших офіцерів. Це перше дбання про його життя, відповідне забезпечення, в тому числі соціальне забезпечення його і його родини, щоб він розумів, що якщо він віддасть життя за свою батьківщину, то не буде сроку давності піклування народу і про його пам'ять, і про його родину. Оці речі потрібно робити негайно. Збільшувати резерви, систему територіальної оборони. Всі розмови про те, що у нас тільки професійна армія щось зробить. Послухайте, в оборонній доктрині резерви – це основне. Збройні сили повинні стати backbone, як кажуть американці, становим хребтом взагалі нашої силової системи. Не поліція, не Міністерство внутрішніх справ. Не з внутрішнім ворогом повинні готуватися влада, а збройні сили. В тому числі Національна гвардія, як по мені, вона повинна стати збройними силами, з правовими, правоохоронними функціями, як це є в Італії і Франції, на певному рівні, до речі, там вони мають більшу довіру, ніж поліція. Далі, воєнна контррозвідка. Скільки я б'ю в ці колокола, воєнна контррозвідка, як може збройні сили існувати, як вони будуть фільтрувати театр військових дій, як вони будуть забезпечувати вище воєнне керівництво, якщо в них нема своїх очей і вух. Воєнна контррозвідка – це анахронізм перебування в Службі безпеки. Я підготував у 2004 році її передачу. Все було узгоджено. Я зібрав їх докупи, зробив два департаменти. Департамент контррозвідки, департамент воєнної контррозвідки. І підписав ці документи і у президента, і в Верховній Раді. Все, що треба, потрібно було, припустимо, міністру Гриценко. Це просто подати зміни через Кабмін до законодавства про СБУ, про втрошкову діяльність і про контррозвідну діяльність. І прийняти їх до себе. Я не розумію, як Ющенко, як міністр оборони Гриценко, які говорили про європейський вибір, вони цього не зробили. Це в всіх європейських країнах, це один з головних стандартів, в тому числі НАТО.
А що в нас творилось ці 5 років, коли нема своєї воєнної контррозвідки? А знищення воєнних трибуналів і воєнних судів? Коли військову людину поліція бере і засуджує, у нас же біля 10 тисяч, якщо не більше, добровольців сидять в тюрмах. Не за те, що вони під час бойових дій на них начебто цивільні закони і цивільні суди їх судять. Противник продовжує бойові дії. Ви кажете, треба посилювати дипломатичні зусилля, потрібні миротворці. Добре. Але Путін вже Ви хочете відповідь, чи відповідати Путін... на вогонь з тої сторони? Абсолютно. Це треба розуміти. У нас війна. У нас війна. Це ж не жарти. Це ж не пісочнику. Якщо стріляю, треба відповідати. Безкараність. Безкараність всередині країни. Якщо злочини не покарані, вони нові злочини породжують. На війні є свої закони. Стріляють – захищайся. Стріляю у відповідь. Це ж не жарти. Що треба робити зараз в розвідувальних структурах та в спецслужбах країни? Які потрібно провести реформи або оптимізацію системи управління? Президент повинен розуміти, якщо йому будуть доповідати з одного джерела, його завжди розведуть. Навіть кадрові питання. Ви кажете, компромат на кожного є. Треба ж дивитися, це компромат чи це об'єктивна інформація. А як можна провірити? Якщо ти з деяких джерел береш, береш вісові коефіцієнти, хто тобі приніс цю інформацію, а з інших незалежних джерел перепровіряєш. А потім повинно бути як комітет з питань розвідки при президентові, де все прозоро. Викладають на стіл всі карти, задають питання, професіонали, а ви отримали цю інформацію, як, вибачте, а це достовірна інформація чи ні? А у нас інша інформація. І мало того, на цьому комітеті взвішені всі коефіцієнти достовірності, вони збираються докупи і даються президенту вже абсолютно вивірено. В Мосаді є навіть такий підрозділ «Адвокат дьявола», де та інформація, яка прем'єр-міністру йде, пропускають через фільтр старих, самих досвідчених працівників, які вщент розбивають своїми аргументами і роблять все, щоб зруйнувати. А ти доказуй. Ти доказуй, що це правда, що це так, і що це треба прем'єр-міністру на стіл покласти. Бо зайняти канал його інформаційний дезінформацією – це найвищий капітанський мостик, димом забити під час управління пароплавом. Тобто, багатоканальна інформація, повернути професіоналів, створити чіткі механізми планування, координації і контролю за діяльністю всіх силових структур. Зараз ці через повноваження... створення комітету по розвідці. Секретар Ради національної безпеки, він має ці повноваження згідно з 13 статтею закону про РНБО. До речі, зараз секретар Ради безпеки має такі повноваження, як президент, фактично між засіданнями Ради національної безпеки. Тільки як він користується, це питання до нього. Чи він знає, як користуватися, чи вміє, чи знає методологію. І зрозумійте, важелі – це дуже важливо. Але якщо ти не знаєш технологію, чому пілотів вчать матеріальній частині? Він же не просто сідає і штурвал бере. Він розуміє, коли він штурвалом управляє, як двигун працює, як авіоніка працює. Тобто і на цих посадах секретарі безпеки, і президент, вони повинні знати технологію оборону, оборонної промисловості, спеціальних служб, правоохоронних органів. Або мати таких поруч з собою професіоналів, в моральних якостях вони не сумніваються. Вони довели вже, що вони віддані державі, які їм точно скажуть правду, навіть якщо це правда буде не дуже гарна. Краще знати, попереджений, значить озброєний. Тепер стосовно розвідки. Ну, під час війни всі країни світу, розвідувальний компонент росте. Фінансування збільшується. Президент кожен день повинен бачитись з керівником служби зовнішньої розвідки, з головою комітету з питань розвідки. У нього фактично день повинен з цього починатися. Треба, або з секретарем РНБО, який у нас за нашими повноваженнями отримає... Або секретар Ради національної безпеки, який займається цим кураторством, і він повинен кожен день на стіл красти вранку 3 аркуші. Головних 3-5 справ уваги президента, але кожна кома там, кожна, повинна бути залізобетонною правдою. І говорити, що чекати, які загрози є,
І пропозиції, як реагувати в тому числі. Це вже від Ради безпеки. Угу. Думаю, що демократія – це свадьба в Малиновці, або це хаос. Це диктатура закону і процедур. Президент Сполучених Штатів, у нього щоденник, який на столі лежить, кожний тиждень в архів Сполучених Штатів. Це процедура, це підписи. Минулий президент Порошенко, він майже не розписувався на документах. Ви самі сказали, він не бачив керівника розвідки роками. Він взагалі все робив, щоб комітет з питань розвідки, ви говорили, третій раз мене запросили на 3 місяці туди. Це ж була чиста фікція. Йому треба було перед виборами показати, особливо перед Заходом, що він професіоналів повертає. І всередині країни підтримати, щоб було. Крім того, на ті вибори ми думали також партію йти. Угу. Але він цим мене змусив піти. Це на вибори 2014 року парламентські. Да, генерал Кіхтенко, став керівником партії в ті часи. Ну і фактично... А на той момент Петро Порошенко призначив Ігоря Смишка своїм радником. На той момент. І... Чесно скажу, я абсолютно не знаючи про всі ці інтриги, доклав фактично руки до вашого звільнення, тому що зробив з вами інтерв'ю, де ви дуже детально розповіли, навіщо потрібно створювати комітет по розвідці. Мені прикро було дізнатися, що замість того, щоб всі ці зауваження врахувати і зробити комітет по розвідці, висновок був зроблений з інтерв'ю абсолютно протилежний. І навпаки, це призвело до вашого звільнення. На жаль, Юрію, це правда. І навіть дуже близька людина до президента, вона перетелефонувала після цього генералу Прокоф'єву, який був моїм заступником голови комітету з питань розвідки в 2004 році. Він був перший заступник з Ради національної безпеки і оборони. Йому телефонував дуже близька людина до президента Порошенка і сказала, ну що ви робите, на що це інтерв'ю? Ви не тільки ворогів своїх налякали, ви налякали все найближче оточення президента. І він сам налякався, що такий комітет може бути створений. Дивно, да? Дивно, якщо тільки підходити з логікою, що президент – державник, йому потрібна правдива інформація, і на підставі цієї інформації він повинен кожен день приймати рішення, ще й підписуватись. І якщо він неправильне рішення прийме, то нема часу давності, можна подивитися, чому не була врахована об'єктивна інформація. Ви знаєте, нагадаю, що ці розмови йшли в розпал бойових дій в вересні-жовтні 2014 року. Я тоді спілкувався з Ігорем Петровичем саме тому, що було помітно, що відсутня системна інформація і аналіз розвідувальних даних. Тобто інформації у нас було багато про росіян, і в принципі в ній були абсолютно розумні, логічні речі, раціональні. Але з цих великої кількості розвідувальних даних не робилися правильні висновки. Тобто, і ми бачимо зараз це по судових процесах по генералу Назарову, генералу Муженко, які кажуть, так, нам розвідка багато чого заносила, а ми в цьому не орієнтувалися, дуже багато даних. Ми вирішили нічому не довіряти взагалі. Ось тому це теж на грані кримінального кодексу такі речі. От якраз в діючих демократіях я ж біля 10 років працював на Заході. Я був офіцером зв'язку 92-4 рік між вищим керівництвом воєнно-політичним Сполучених Штатів і нашим, третій ядерний арсенал світу. Я бачив, як у них система ця працює. Там взагалі я не розумію, як розвідувальне донесення на стол кладеться, і президент не підписує або не реагує. Це ж підстави для Конгресу, для розгляду питання про імпічмент президента. У нас це було навмисно зроблено. Ви знаєте, я входжу до декількох таких аналітичних, дуже шановних в світі центрів з питання безпеки. І на одному з них мені задав мій колега західний. Питання, коли ці 3 місяці пройшли, я кожен місяць давав нову пропозицію. 3 варіанти президенту. Один варіант відновлення комітету з питань розвідки при адміністрації, другий при РНБО, третій при службі зовнішньої розвідки. Причому я ж знав, як це робити. Люди до мене прийшли, які колись працювали. Кинули деякі західні корпорації, там по 10 тисяч доларів посадові оклади були. Вони прийшли.
Воєнна розвідка, генерал Павлов, дав мені навіть об'єкт воєнної розвідки. У нього не було ні жодної вказівки. Він за бюджет воєнної розвідки дав для комітету з питань розвідки. А президент Порошенко підписав цей указ, коли мою згоду отримав, навіть не консультуючись про моє призначення наступний день, і написав: комітет з питань розвідки працює на громадських засадах. І всі рази, коли я до нього звертався... Це коли було? У жовтні 14? Ну, якраз, да, коли от... Але значить, ви через це на вибори не пішли тоді. Я не пішов на вибори, але я завершу, от розмова була з моїм колегою, він запитав, а що сталося? Ми всі дивилися, ми раділи дуже, що призначена серйозна людина, професіонал, що під час війни це дуже важливо. Я кажу, ну, досить просто. А ми, це мій був колега під час мого керівництва розвідкою і комітетом. І... Я його питаю, от послухай, ти дізнаєшся, припустимо, твоя розвідувальна структура, про найближче оточення президента і президента, про його офшори, його обрутки, його діяльність, дуже-дуже сумнівно. Ви ж відслідковуєте все, і доларів, і потоки, і що ти маєш на увазі? Куди ти будеш давати інформацію? Він каже, я не розумію, що ти питаєш мене. Я кажу, ви передасте цю інформацію, Міністерство закордонних справ ваше, чи Міністерство юстиції? Він каже, ну, ти ж професіонал. Ні, безумовно. А чого ти питаєш? Я кажу, а от якщо б я був призначений дійсно на цю посаду, і я розвернув комітет, ти пам'ятаєш нашу працю 90-ті роки, початок 2000-х, у тебе є сумнів, що я б це все знав? Ну, можливо, через місяць-півтора, як ти це знаєш? Безумовно. Ти б знав, так. Крім того, ми поділилися з тобою цю інформацією. Я кажу, ти знаєш, що я був один із ініціаторів закону про розвідувальні органи. Я його пробував. В законі про розвідувальні органи у мене зобов'язання передати цю інформацію в прокуратуру. Він каже, все зрозумів. Ясно. Я кажу, от і відповідь на запитання. Чи був зацікавлений президент в справжніх професійних розвідувальних органах України, чи кого він більше боявся? Професійних розвідувальних органів України чи західних розвідувальних органів. На жаль, такі речі теж існують. На жаль, навіть в демократіях вони не захищені від політичного впливу. Але там є процедури, ви бачите, сполучені з Комі. Тільки президент спробував зняти по політичних мотивах, відразу спеціальний прокурор і розслідування. Тобто дуже важливе питання. Зараз терміново зробити так, щоб позапартійні професіонали були захищені від політичного впливу, і процедури були, процедури, по яких по процедурах повинні наші найвище керівництво отримувати розвідувальну інформацію, розписуватись і відповідності до закону реагувати, а не робити вигляд, що а ми не знали, а хто знав, що нам під Оловайськом атакують? Ну хто ж міг передбачити? Це питання не такі прості, це питання на грані питань Кримінального кодексу. Хотів дізнатися, скажіть, будь ласка, як у вас взагалі з вашим партійним списком, хто в нього війшов і чи вдалося вам дійсно зробити з цього той список, який націлений на перетворення? Бо я побачив там багато прізвищ, які, в принципі, я навіть не кажу, хороші це люди, не хороші, вони просто маловідомі взагалі широкому загалу. Я розумію, Юрію. Це питання, яке мені, особливо в соціальних мережах, сотні тисяч людей задають. Після президентських виборів в мене таке враження, що всі, ну більшість палких прихильників, вони бажали побачити в списку партійному клонування десятками генерала Смішко. Ну нема в нас ще клонування такого. Крім того, ви подивіться партійні списки інших партій. Я не щирий був би, що сказав, що я задоволений абсолютно своїм списком. За місяць, що ми могли, ми ж підбирали сюди людей, підбирали тих, які можуть прийти в парламент, і в парламент ми ж обираємо там почати дві функції головні робити, дві основні, які знають, як міняти закони в сфері оборони, правоохоронної діяльності, економічної діяльності, реформи земельних відносин, тарифи, фінансова система, зовнішні зв'язки, які відразу зможуть працювати над коригуванням законів в цій ділянці, щоб посилити цю складову.
Ми підібрали краще, як ми вважаємо, із того, що в нас було, список на сьогоднішній день. Генерал Тимошенко – один із самих визнаних в світі фахівців в боротьбі з міжнародно організованою злочинністю, наркотрафіком. До речі, вийшов фільм, він зараз в Америці, прокручується фільм, він називається «Спрут», про одну із самих успішних операцій СБУ і розвідки по закриттю нарколабораторій у нас, який сотню тонн прекусора для ЛСД, амфетамінів, поставляв в Західну Європу ще з часів Радянського Союзу. Ця мережа працювала у нас. В Черкасах цей був завод. Нічого собі. Відкрили на території Росії два таких діючих завода, які до цього часу цим займаються. В Америці цей фільм йде в платних мережах. В нас цей фільм при президенті Порошенко заборонили. Тому що вдалося організаторам фільму навіть взяти інтерв'ю генерал-лейтенанта ФСБ, який приймав чиста людина. Він до цього часу однокімнатна квартира, він на пенсії в Москві має. Він майже не втратив життя. Який співпрацював з Службою безпеки України в ті роки і викрив ці дві лабораторії на території навіть Росії по поставках цього. Це було пов'язана справа Чайки, ви можете подивитись навіть. І він виїхав в Прагу і дав інтерв'ю, де підтвердив все це. І при Порошенко наше гостелерадіо заборонили для показу у нас в Україні цей фільм. Припустимо Макаренко, капітан першого рангу запасу. Анатолій Макаренко. Да, який робив спробу конфіскувати газ з оцього монстра-посередника газового, який існував там з 2000-х років. Росукренерго. Да, який був політичне переслідування проти нього, але він знає систему ізнутрі, і так, як він. Ніхто не знає, як треба зруйнувати відразу і митну систему, і податкову систему, найбільш корумповану систему у нас. Ми збираємося реформувати наші відносини в аграрному секторі. Іван Мірошніченко 10 років був керівником Каргіл. Це найбільша корпорація, одна з самих успішних агрокорпорацій Сполучених Штатів. Він зараз, бізнес-варта у нього оці роки, він боровся з рейдерством захоплення землі. Генерал Заман, він зупинив фактично спроби застосувати сили проти другого Майдану Збройних сил. Він виступав за негайне введення військового стану під час бойових дій. Він направив розвідувальні роти в Крим ще при Януковичі, які були готові виконати наказ перекрити перешейки. І так по кожному напрямку у нас люди, яких ми кращих підібрали, людей, які зможуть відразу працювати в законодавчих органах. Чи цей список є ідеальний? Ні, безумовно, ні. Ми зараз чистимо цей список. І зараз перевіряємо. Так, як ми перевіряємо цю інформацію, повірте, ніхто не перевіряє. Але за місяць, це було дуже важко зробити. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте перші призначення Зеленського? Зокрема, те, що ми бачимо, наприклад, Владислав Бухарєв призначений на службу зовнішньої розвідки, Іван Баканов на службу безпеки, тимчасово виконуючи обов'язки. Інші призначення, які ви бачите? Владислава Бухарєва я знаю по роботі в Службі безпеки. Він працював в ті часи під началом генерала Тимошенко. Потім він працював по лінії захисту економіки, це в ті часи, коли я вже керував Службою безпеки. Він був народним депутатом. Я нічого не можу сказати про нього поганого, як про офіцера контррозвідки Служби безпеки України. Ділянка зовнішня розвідка, очевидно, для нього це новий напрямок. Але я не бачу тут величезних проблем, якщо він буде мати довіру президента, і саме головне, якщо він буде мати доступ до президента. Ну, принаймні, раз на тиждень голова розвідки повинен доповідати президентові. А по моєму досвіду бувало, що я по два рази на день був з президентом. Тобто тут залежить від президента, які він дасть повноваження, і чи буде він спиратися на цей канал інформації. Інші призначення мені дуже важко коментувати, тому що я розумію, що здебільше призначення йде на підставі того, як радники найближчі радять президенту. Я не думаю, що багатьох із цих людей особисто знав президент. Але, знову ж таки,
Комітет з питань розвідки повинен давати президенту об'єктивну багатоканальну інформацію. А якщо ці призначення здійснюються тільки на підставі особистої запоруки людей, яких багато років знав президент, це потенційно величезна загроза. Бо ці люди, я теж не можу сказати, що це ну, там, злі люди. Я просто бачив свого досвіду, як навіть самі досвідчені президенти робили ці помилки, коли вони робили ці призначення на підставі одноканальної інформації, а не перекресної і альтернативної. В 99-му році початок моїх проблем на посаді керівника воєнної розвідки було, коли на колегії Міністерства оборони президент Кучма зачитав, що воєнна розвідка стала самостійним органом зовнішньої розвідки держави, яка дає альтернативну, часом набагато більш ефективну достовірну інформацію, ніж Служба безпеки України. А після цього друга проблема в мене виникла. 2000 рік, нарада з присутністю президента, міністр оборони, начальник генерального штабу, міністр головних справ, Секретаря безпеки, стосовно плану застосування стратегічного планування Збройних сил України. І де я виступив проти міністра начальника генерального штабу, сказавши, як це можна навіть думати про два локальних конфлікти на Заході проти двох країн, наших сусідів, членів НАТО. Та перший постріл прикордонника – це 5 стаття НАТО, ми воюємо. У нас же оборонна доктрина. У нас же повністю схід весь голий. Якщо оборонна доктрина – це периметр, нам треба передислокацію військ, абсолютно інше. Міністр оборони, начальник генерального штабу стоїть ворогами. Я відмовляюся хто підписати. Це були? Хто це були, начальник генерального штабу? 2000 рік. Генерал Кузьмук і генерал Шкідченко. Ну, я тобто... не кажу в повному смислі, я і зараз з генералом Кузьмуком в нормальних відносинах. Але фактично вони були незадоволені такою позицією. Вони тоді представили план війни проти країн НАТО і не звернули увагу на Росію. Послухайте, навіть міністр оборони при президенту Ющенку точно такі плани мав. Які нічого весь собі час виступали і зараз себе євроатлантистами, тільки ці міністри забувають, що завжди є у офіцера і у державника можливість, якщо він не згодний, подати у відставку. Ви були не згодні тоді? Я був не згодний з цим, я не поставив свій підпис під цим планом. А крім того, ви знаєте, із цього касетного скандалу, із плівок, я був здивований, що керівництво Служби безпеки тих часів підтримує контакти з лідерами міжнародної організованої злочинності, проти яких ми з дозволу президента Кучми працювали з західними спеціальними службами. Оці всі три речі, коли вони зійшлись докупи протягом місяць-два, і президент Кучм мене не прийняв три тижні. Всього три тижні. Тобто в мене кожен тиждень був плановий, а я не міг до нього додзвонитися. Я просто написав рапорт про відставку. Я хотів цим жестом викликати, ну, принаймні, розмову і, ну, без всякої розмови, як я вам сказав, я був призначений на посаду полковника, з посади генерал-полковника, і відбув Швейцарію для продовження роботи за кордоном. Завжди є вихід у людини, яка не грається з розумінням честі, і яка не грається з таким розумінням, як державні інтереси. І це відрізняє позапартійних професіоналів від політиків, які, ну, останній там, коли у нас на першому каналі, мені здається, з Анатолієм Гриценко, там, де я його запитав про питання воєнної контррозвідки. Я сказав, ну як ви? Ви ж європейський прапор підняли. Ви ж виступали за європейську орієнтацію нашої країни. У вас все було в руках. Чому ви воєнну контррозвідку не забрали, не посилили Міністерство оборони цим і зруйнувавши повний анахронізм часів Радянського Союзу? Сталін передав контррозвідку СМЕРШ в КДБ для того, щоб слідкувати за маршалами, яких він дуже боявся. Він боявся армії.
І він цю тайну поліцію дав в охранку, фактично, нагляд за армією, яка дуже популярна була в народі. Але ж під час війни навіть він цього не робив. Він розумів, що потрібно паралельний канал. На що мені Анатолій Гриценко відповів, ну це питання до президента, не до мене. Ну як це? А де твоє бачення розвідку? Завжди можна було сказати, честь має, і подати відставку, і сказати підстави, чому ти подаєш підставку. Як ви вважаєте, що зараз робить Росія в Україні? І наскільки потужний російський вплив на засоби масової інформації, на політичну систему? Да він зараз настільки сильний і агресивний, як він ніколи не був з 91-го року. До 2005 року нічого подібного також не було. І саме головне, що я не бачу, на сьогоднішній день прямої вказівки для Служби безпеки, для того, щоб вона відповідно, ефективно і професійно реагувала на цьому напрямі. Скажіть, будь ласка, чи потрібно забороняти канали, які слугують російським інтересам? Ми бачимо, президент Порошенко підготував засідання Ради нацбезпеки і оборони. Рада нацбезпеки підготувала проєкт, відповідно, з вказівками з голови, президента. Заборонити телеканали 112 і News One. Ваше відношення до цього, чи потрібні, ну, Порошенко це не ввів в дію, це рішення, але ваша позиція до таких жорстких заходів під час... За час президентства Порошенка було лукавство всьому. Там, де були прямі повноваження президента, яких було досить за те, щоб він взяв на себе відповідальність і зробив рішучі дії по дотриманню Конституції і законів, він це перекладав на дорадчі органи. Рада національної безпеки – це дорадчий орган при президенті. Uh-huh. Президент без неї може робити ці речі, у нього служба безпеки є. Є питання державної важливості, як захист державності, територіальної цілісності і недоторканності. При цьому не з каналом треба боротися, а з власниками каналів, які підтримують агресора. Тобто заборонити фінансову діяльність власників каналу. Все це при професійній роботі Служби безпеки цього досить. Розвідувальні органи плюс Служба безпеки відразу можуть всю цепочку прокласти по фінансуванню, по купівлю, це їх завдання. Але президент, як мінімум, повинен купити лотерейний білет. Ігор Петрович, останнє питання. Скажи, будь ласка, те, що відбувається зараз в країні, невизначеність військової стратегії, зовнішньополітичної стратегії, парламентські вибори, посилення російської інформаційної окупації в українському суспільстві. Скажіть, на ваш погляд, загальна оцінка, це може призвести до великих потрясінь, наприклад, на кшталт того, що Росія все ж таки буде намагатися використати, дестабілізувати ситуацію і організувати широке вторгнення на територію України, де раніше війни не було? Я, на жаль, маю велику тривогу на серці і відверто вам говорю, ніколи ще загроза державності України з 91-го року не була такою високою, як зараз. Ніколи ще спроможність органів державної влади України не була по ефективності і професіоналізму такою низькою, як зараз. Ніколи ще не було розбалансовано управління державою в всіх її інституціях такою, як зараз. Ніколи зневіра народу України у діючу владу не була такою високою, як зараз. 73% на минулих виборів вони поставили вердикт минулої владі. Але зараз вони не бачать реальних покращень. Є сподівання. Я щиро бажаю президенту Володимиру Зеленському стати державником і бути на рівні сподіваннями народу, що від нього він бажає мати. Але ці вибори в парламент, вони будуть мати ключове значення. Якщо в цей парламент не пройдуть фахові, професійні, моральні і патріотичні сили, якщо рівень популізму зашкалить, люди з вулиці,
тільки на підставі того, що, припустимо, це молоде фізичне обличчя з'явиться в парламенті, то у нашого головного опонента державності України величезні важелі, яких раніше не було, по внутрішній дестабілізації тут. І політична партія «Сила і честь» робить все, що може. У нас нема за нами олігархів, нема фінансування, у нас нема каналів відкритих. Але все, що можемо, робимо. Для нас зараз наш маленька площадка боротьби – це стати парламентською партією. Далі будемо йти далі. Бажаю удачі, Ігор Петрович. Дуже приємно. Дякую вам. Дякую вам. Дякую.